Вітаю, я Анастасія Кожушко, і це проект «Право кожного». Кожен день ви проходите повз цих людей, не звертаючи уваги на те, що вони потребують вашої допомоги. Вони втратили все, що мали. Від них відвернулися рідні та близькі. Їх називають жебраками або, ще гірше, безхатьками. А ви коли-небудь замислювалися над тим, що саме змусило цих людей жити на вулиці? До вашої уваги історії людей, які опустилися до самого низу та змогли піднятися. Когда проходят годы, понимаешь, что жил не так, как ты того хотел, что многого ты в жизни не успел, и прошлое с тоскою вспоминаешь. Віталій – людина мистецтва. Починав свою кар'єру у Миколаївському драмтеатрі. Там він працював режисером. Місто маленьке, тому така творчість прибутку не приносила. Щоб прогодувати родину, довелося змінити діяльність. Працював деінде, брався за будь-яку роботу, бо мав до того мотивацію. Вдома на нього чекала дружина і немовля. Але один день назавжди змінив все життя. Віталій дізнався, в його сім'ї сталася жахлива трагедія. Ну, как в сказке. Чем дальше, тем страшнее. Знаете, свадьба, семья, рождение ребенка, через месяц трагедия, смерть ребенка. И все пошло под откос. Цю страшну подію Віталій пережити не зміг. Єдине, що відволікало чоловіка від страшних думок – оковита. Він пізно приходив додому та постійно на підпитку. Розбита горем дружина таких відносин не витримала і згодом покинула чоловіка. Після цього наш герой почав прикладатися до чарки ще більше. Щоб заплатити за випивку, продав все, що було вдома. А згодом і сам дім. Приходилось испытать очень много, да, и жить на улице, и спать на лавочке. Всего понемножку, причем даже люди, просто сидишь на лавочке, люди, не зная ситуации, просто проходят мимо и кидают тебе просто оскорбления и идут дальше. Так Віталій прожив 3 роки, поневіряючись вулицями, без роботи та майбутнього. Зрозумівши, що опустився до низів, вирішив змінити життя. Небайдужі підказали, де можуть допомогти. Так наш герой потрапив у притулок «Нова жизнь». Віталій пройшов курс реабілітації і зміг повернутися до нормального життя. Роботу теж знайшов. Зараз чоловік допомагає таким, як він, знайти вірний шлях. Я зараз займаюся в приюті, можна сказати, обеспеченням, роботою з медичними учреждениями, театральні постановки. То, що у мене, то, чому я вчився, то, чому у мене лежить серце, я займаюся іменно цим. За час проживання на вулиці доля вберегла Віталія. Чого не скажеш про нашого наступного героя? Олександр згадує той час як страшний сон, бо саме на вулиці він втратив кінцівки. Олександр родом із Слов'янську, працював шахтарем. Дружина померла рано, єдину доньку виховував сам. Коли в місті стало чутно перші вистріли, донька зібрала речі і покинула Слов'янськ, залишивши рідного батька в гарячій точці. Не оставив, ну, ні адреса, координата взагалі не оставив своїх. У 2014 році, в грудні. Таку втрату Олександр пережити не зміг. Ще й через війну закрили шахти, і він лишився без роботи. Як і вже знайомий нам Віталій, від горя чоловік почав рятуватися чаркою. А потім, все як по сценарію, позбувся всього, що мав. Вулиця. Ну що вулиця? Це постійно беспокоїся обо всьому. А саме головне, щоб криша була, якщо зимою, то щоб криша була над головою. И тепло, спать было. Такое вот. Я и в подвале жил, и теплотрассе тоже, знаешь, такое. З того часу Олександр пив кожного дня і без міри, і саме це обернулося для нього трагедією. Після чергової пиятики чоловік взимку заснув на вулиці. Коли прокинувся, зрозумів, що не відчуває ніг. Почувствовав, що ступні, як будто дерев'яні, немає такої руки.
Но я еще и ходил, поздно обратился в больницу. Из-за этого обрезали. Ця ситуація кардинально змінила Олександра. Опинившись на краю життя і смерті, він зрозумів, що має змінитися. Тоді доля привела його до Одеси, в той самий притулок «Нова жизнь». Олександр не п'є вже півроку, працює та намагається наладити життя. По житті я такий чоловік, не можу лежати на місці, щоб постійно на щось робити. Читаю якось Біблію, іменно ізучаю її. І розпространяю газети, щоб уборкою займаюся. Тоже там раз, да, нашу на колені вже хожу. У Віктора також була зразкова сім'я, двоє дітей та кохана дружина, з якою він прожив більше 10 років. Чоловік був майстром на всі руки, ремонтував побутову техніку. На чому, до речі, непогано заробляв. Роботи було багато, тому вдома був не так часто. Коли черговий раз повертався ввечері додому, виявив, що дружина зникла. І разом з нею всі цінні речі. Она забрала последние деньги из дому, там вынесла все, что можно, там газовую плиту, ну технику, там, ну короче, все было в доме, все было хорошо. И бросила вот детей на произвол судьбы. Ось так почалась ще одна нещаслива історія людини, яка шукала порятунку в алкоголі. Від такого батька двох неповнолітніх дітей забрали до дитячого будинку. Я заходил, що більший тупик, ще ниже падав. Говорится, как говорят, ниже плинтуса, что называется. Ходил, попрошайничал, и все. Пришел просто очень плачевным мыслям своим, вплоть до самоубийства. Але думка про те, що рідні діти страждають у сиротинці, врятувала Віктора. Тепер він не п'є, знайшов роботу на будівництві і прагне забрати дітей із інтернату. Я хочу переосмислить всю свою жизнь, которая была в меня, которая сейчас есть, и смотреть в будущее. У меня есть для чего жить и для кого жить. У меня есть дети. Это самое главное, самое ценное. Таких розчарованих в житті Федір зустрічає кожного дня. Саме він в Одесі допомагає їм підніматися. Каже, що дуже часто це в минулому успішні люди. Мы даже устраиваем их на работе, мы не говорим о том, что это были люди бездомными. Потому что все равно, когда узнают некоторые люди, что они жили однажды на улице и были такими, они потом говорят, извините, нам больше этого не надо. То есть, хотя уже человек полностью изменился, он уже выглядит совсем по-другому, но все равно к нему относятся как человек не то что второго сорта, а даже вообще последнего сорта. Вітаю, програма «Право кожного». Скажіть, будь ласка, що ви робите, коли бачите на вулиці безхатька? Якщо може, то допомагаю. Якщо чесно, то ну як, іноді даю гроші, ну чаще, мабуть, як і більшість, як це не печально, ну всі ми проходимо мимо. Я вам скажу так чесно, в цих ситуаціях і сам бував, і на лавочці спав, ну реагую плохо, звісно, хочеться підійти, порой і підхожу. Смотрю на состояние человека. Мы решили провести власний эксперимент. Для цього я сама перевтілююсь у безхатька и зараз піду у людне місце, спробую привернути до себе увагу. Пройшло майже півгодини, коли я вже вирішила, що мені так ніхто й не допоможе, раптом підійшла жіночка. Учить у нас кормять отут вот. Вот тут вот носят католическая церковь, приходят все, можно покушать у них. А с деньгами сейчас у всех напряженка. Сиджу далі. Пройшло ще хвилин 20. Хотілося без дому ніде жити. Будуть потрібні ваші гроші. Я ведуча програму «Право кожного». Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили? Ще до ясно побачити, мені треба допомогти, тому що по-українськи ви не написали. По-українськи, мені не допомагати. Я просиділа так цілу годину. За цей час повз мене пройшло сотні людей. І лише кілька з них запропонували мені допомогу. Хтось пропонував гроші та одяг, хтось казав, де можна поїсти та переночувати. Але таких людей було дуже мало. Ніхто з них не хотів жити на вулиці. Кожен мав родину, дехто навіть улюблену роботу. Але в їх житті сталася трагедія.
їх особиста трагедія, яку їм не так легко розповідати на камеру. Їх не підтримали в тяжкий момент, і вихід всі знайшли спільний – спиватися до безпам'яті. Тепер вони змінилися, кожен знайшов свою мету і мотивацію для життя. Але непросте минуле продовжує їх переслідувати. І понял ти, і що не все пропало, і буде ще щастя у тебе. На небі синім сонце засіяло. Когда ты понял, что живешь не зря. Вам не дають спокійно жити і працювати. Ваші права обмежують через зовнішні відмінності чи мову, якою ви розмовляєте. Ви або ваші рідні постраждали від гендерної нерівності. Ми вам допоможемо. Ми готові і будемо боротися з дискримінацією. Телефонуйте за номером, який бачите на своїх екранах, або пишіть нам на пошту. Проект «Право кожного» на вашому боці.